Виголошую великому Богові славу, Богові, який полюбив мене ще перед моїм зачаттям, який привів мене в світ і подарував мені добрих і люблячих батьків. Велика вдячність і поклін Господу, що вів мене в християнську спільноту через таїнства християнського втаємничення та провадить мене за руку через моє життя, так як сьогодні мої співбрати-священники привели мене до престолу, а єпископи провадили мене за руки навколо престолу. Дякую Богові, милосердному Отцеві, що кожного разу чекає мене з розпростертими обіймами в таїнстві покаяння. Дякую Богові, що вклав в мої руки хліб життя, яким годує мене і тих, хто зі мною молиться. Дякую Богові, що покликав мене до єпископського служіння, а синоду єпископів за те, що визнали мене гідним єпископства і тепер приймаєте мене до свого грона. Перебуваючи в вашому гроні, хочу спільно з вами слухати Святого Духа і шукати Божої волі. Я був з вами, щоправда, вже багато років, але тепер це буття разом виходить на інший рівень співвідповідальності, а також братерського єднання і братерської підтримки, за що я вам, дорогі владики, наперед щиро вдячний. Ваше блаженство Святославе, дякую вам за довіру, що приймаєте мене як свого помічника. Щиро прагну вірно служити церкві і бути для вас отця і глави нашої церкви, нашого батька та очільника Київської архієпархії підтримкою і добрим співпрацівником. Дорогий владико Йосифе, в цьому новому для мене служінні розраховую на вашу підтримку і маю надію, що спільно будемо працювати для добра нашої архієпархії та освячення повірених нам людей. Дорогі владики Богдане і Степане, дякую вам за те, що були для мене співсвятителями. Дорогі владико Богдане, дякую вам за понад 11-річний час буття разом в служінні Богові і людям. Дякую, що багато навчився від вас, а особливо дякую за досвід молитви і вміння бачити людину в потребі. Не можу не звернутися до владики Василя Медвіта, який зараз тяжко терпить недугу і не зміг приїхати. Дорогий владико Василію, дякую, що розпізнали моє покликання і дали мені скерування спершу до Львівської духовної семінарії, а після її закінчення на навчання до Риму. Дякую Святішому Отцеві, який поблагословив вибір синоду єпископів. Цю подяку складаю на руки високопреосвященного владики Вісвальдаса, апостольського нунція в Україні. Дякую, ваше високопреосвященство, що ви є з нами, і дякую вам за ваше слово. Дякую за присутність і молитву владиці Олександру Язловецькому, єпископу-помічнику Києво-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви в Україні. Це видимий знак, що католицька церква дихає двома легенями, але огортає увесь український народ єдиним серцем Божої любові і живої віри, скріпленої кров'ю мучеників та і сповідників давніх і сучасних. Дякую за присутність і спільну молитву послам Канади і Хорватії, пані Ларисі Галадзі і пані Анні Циджаміч. Дякую нашим Збройним силам України, які вже рік боронять нашу землю від повномасштабної агресії Росії і впевнений, що будуть це робити до цілковитої перемоги України, про що ми усією церквою щоденно молимося до Господа. Томас Мертон каже, що ніхто не є самотнім островом, і я ним не є.
бо маю на своїй життєвій дорозі багато чудових людей, які в різні періоди життя і в різних обставинах розділяли моє життя, а я їхнє. Тому дякую Богові за кожного з них і за вас тут присутніх, і ношу вас в моєму серці. Особливо хочу подякувати за молитву і присутність моїй мамі Ганні, сестрі Галині з чоловіком Миколою, і їхнім дітям Юстині Марії, Юрію і Михайлику. Дякую своїм двогрідним братам і сестрам з їхніми родинами. Дякую хресному Антонові, який, напевно, зараз дивиться нас онлайн, і хресній Катерині, що принесли до Христа, а тепер моляться за мене. Дякую Богові за моїх похресників. А я багатодітний хресний тато, бо маю ж аж 8 похресників. Тому мою подяку складаю Дам'янові, Юстині Марії, Андрію, Назарові, Якову, Єві Анні, Устимові та Іванові. Але одного з них, Назара, хочу сьогодні привітати з його днем народження. Дорогий Назарчику, дякую тобі, що ти захотів святкувати своє 11-річчя разом зі мною в Києві. Нехай тебе Господь щедро благословить, щоб ти надалі зростав в доброті та мудрості. Дякую моїм вчителям Львівської середньої школи номер 44 імені Тараса Григоровича Шевченка, які мені дали середню освіту. Дякую моїм вихователям та викладачам Львівської духовної семінарії Святого Духа та Українського католицького університету. Також складаю подяку ректорату колегії Покрови Пресвятої Богородиці в Римі, де я проживав під час навчання у Папському Східному інституті. Хочу скласти подяку духовенству Київської архієпархії. Яке прихильно прийняло звістку про моє призначення, а сьогодні моляться зі мною в Патріаршому соборі чи на своїх парафіях, дбаючи про душпастирську опіку своїх вірних. Дорогі отці, дякую вам за теперішнє братнє товариство і за ваше ревне служіння, а особливо в умовах карантину та війни. Хочу й надалі бути вашим братом у спільному служінні, у винограднику Господньому, щоб разом могти зробити більше для добра церкви і народу. Думкою і серцем огортаю всіх боголюбивих мир'ян нашої архієпархії та з радістю очікую на зустріч з вами та на спільну молитву. Тим часом поручаюся вашим молитвам та від душі всіх благословляю. Дякую священникам з різних єпархій України, моїм друзям та однокурсникам. Дякую отцям, протодіякону Назару, собору Святого Юра, де я зростав і формувався. Щиро дякую високопреподобним і преподобним сестрам, преподобним отцям і братам за вашу молитву і ревне служіння. Дякую за вашу дружбу і спільнотного духа. Дякую за кожну нагоду єднатися в молитві та час, щоб спільно випити горнятко чаю. Поручаюся вашим святим молитвам, а вам обіцяю мою молитву і підтримку. Дякую працівникам Патріаршої Курії, де продовжуватиму працю в секретаріаті Синоду, за добру співпрацю з вами і за дружні і теплі відносини. Дякую багатьом приятелям і друзям, які чисельно прибули на мою хіротонію і сьогодні спільно молилися зі мною. Дякую нашим лицарям Колумба, які є для мене братами, бо я також є лицар Колумба, за вашу участь, присутність і молитву. Дякую тим, що не прибули на сьогоднішнє моління через обставини війни чи інші перешкоди, але своїм серцем дуже цього прагнули. Особливо складаю подяку отцю Василю Білінському, який від 2006 року підтримує мене і супроводжує молитвою. В сьогоднішній молитві
єднаємося ми, що живемо в цьому світі, з тими, що вже відійшли від до вічності. Тому сьогодні молюся за моїх рідних, а особливо за бабу Юстину, тата Михайла, який перед смертю казав, що він ще одного не дочекався на землі. Побачите мене як священника. Тату, сьогодні ви мене бачите вже як єпископа. Тому прошу вас на подальше заступництво за мене перед Божим престолом. Молюся сьогодні за отців Ростислава Ладяка, Любомира Ржиського, Андрія Дикого і нашого улюбленого протодиякона Михайла, які вже відійшли до Господа, але залишили слід в моєму серці. Моя молитва йде до Господа також за владику Юліана Кбура і блаженнішого Любомира, біля яких я ще прислуговував під час богослужінь в соборі Святого Юра, а після завершення мого навчання в Римі мав честь жити разом з блаженнішим Любомиром. За день до отримання звістки про моє призначення я читав в Святому Письмі фрагмент першої книги Самуїла, а саме 16 главу, де йде мова про помазання Самуїлом Давида, сина Єсея, на царя. Там чуємо такі слова. Коли ж прийшли, і він, Самуїл, побачив Іліява, подумав сам у собі, це певне перед Господом його помазаник. Але Господь сказав до Самуїла, не вважай на його вид та на його високий стан, я його відкинув. Господь не дивиться так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице, Господь дивиться на серце. Тоді Єсей прикликав Авінадава і привітав його, і привів його перед Самуїла. Та цей сказав, і цього не вибрав Господь. Потім Єсей привів Шамму, та він сказав, і цього не вибрав Господь. Отак Єсей привів сім своїх синів до Самуїла. Та Самуїл сказав до Єсея, і цих Господь не вибрав. Тоді Самуїл спитав Єсея, чи це всі твої хлопці? Той відповів, є ще найменший, та він пасе вівці. І велів Самуїл Єсеєві, пошли за ним, бо ми не сядемо, поки не прийде сюди. Послав він за ним і привели його. Був же він русявий, гарноокий, уродливий з виду, і повелів Господь, устань, помаж це він. Взяв Самуїл їх з олією і помазав його посеред його братів. І дух Господній зійшов на Давида з того дня і на майбутнє. Самуїл же рушив і пішов у раму. Я свідомий того, що є багато достойніших за мене осіб, які могли б тут стояти. Але Господь вказує на тих, на кого хоче. Я приймаю це помазання від Господа, але прошу в нього сили Духа, щоб він діяв в мені. А вас усіх прошу про постійну молитву за мене. Поручаю себе і всіх вас під материнський покров нашої Небесної Неньки, Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородице, моли Бога за нас.